Протягом останніх трьох років ми сформували фактично великий пул кейсів за заявами України проти Російської Федерації в Європейському суді по правам людини, який базується, крім рішень міжнародних організацій, таких як Рада Європи, таких як Організація Об'єднаних Націй, таких як Венеціанська комісія, які встановили факти незаконних дій по окупації Криму з боку Російської Федерації, так само на десятках тисяч доказів, які збираються нашими військовими, правоохоронними органами і спецслужбами, які стали основою 5 заяв України проти Росії в Європейський суд по правам людини. Нагадаю вам дуже коротко, що це за заяви. Більш детально про хід цих процесів розкаже уповноважений України в Європейському суді. Це наш представник, який представляє інтереси держави в цій інституції, Іван Ліщина. Перша заява стосується окупації Криму і подій хронологічно, починаючи з лютого 2014 року по вересень 2014 року. Друга заява стосується подій на Донбасі і перших фактично військових дій, які там відбувалися, і агресії Росії, початку фактично війни Росії проти України на території Донецької та Луганської області. Третя заява – це хронології продовження справи по Криму в 2015 році і по Донбасу, так само в 2015 році, з фіксацією порушень прав людини, вбивств, катувань, викрадень, знищення наших представників військових формувань, Збройних сил, Національної гвардії. І остання заява, яка вже так само є в Європейському суді, це справа дітей-сиріт. Вона є невелика по обсягу, але надзвичайно важлива з точки зору тої позиції, яку ми висловлюємо, оскільки в рамках цієї справи ми доводимо, що Російська Федерація працює в тісній співпраці і в комунікації з терористичними організаціями, бойовиками так званих ДНР-ЛНР. Тому що у нас є беззаперечні докази, що саме офіційні прикордонні органи Російської Федерації пропустили і сприяли незаконному викраденню українських дітей і перевезенню їх на територію Російської Федерації. Дуже багато доказів ми подали до Європейського суду по фактам окупації, по фактам захоплення Криму. Я б навів тільки декілька беззаперечних фактів, які зараз є в доказовій базі по нашим справам. Перше. Ми достеменно встановили і подали у вигляді письмових доказів до Європейського суду по правам людини документ, який свідчить, що активну фазу підготовки до захоплення Криму Російська Федерація розпочала ще в 2014 році. Ми розуміємо, що відповідний план був раніше. По оцінкам експертів, він був ще підготовлений понад ніж 10 років тому назад. Але нам вдалося здобути докази, що в 2013 році Російська Федерація вже почала активні дії на території Криму. Це підтверджується тим, що Російська Федерація несанкціоновано збільшила свій військовий контингент. Це підтверджується тим, що на території України з боку Криму незаконно перекидувався особовий склад і техніка Російської Федерації. Це підтверджується тим, що вони вели активну підривну і розвідувальну роботу в місцевих органах влади Криму, і це зафіксовано документально. Це підтверджується тим, що нам достеменно відомі прізвища посадових осіб Російської Федерації, які координували на той час ще до революції і до формального початку активних дій цю спецоперацію. Ми так само в рамках збору цих доказів маємо покази свідків, які зафіксували дані обставини і момент самої окупації зафіксували, як в кінці 13-го, так і в лютому-березні 14-го. Ми маємо низку доказів документальних захоплення в полон вже після так званої з'яви зелених чоловічків цивільного населення.
і застосування до них тортур. Всі ці речі підтверджуються даними наших спецслужб, правоохоронних органів, показами свідків і документальними матеріалами, які нам вдалося здобути.